Міністерство соціальної політики України повідомило, що у червні пенсіонери, які працюють, отримують підвищені пенсії. Розмір збільшення пенсії визначається для кожного пенсіонера індивідуально. Що впливатиме на розмір виплати та коли очікувати нових виплат, розпитаємо в Олени Охріменко, директорки Департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України. Пані Олено, вітаємо наживо в ефірі марафону в Києві. Зараз повітряна тривога, чи ви в безпеці? Так, в безпеці. Отже, пані Олено, ось ці доплати працюючим пенсіонерам, якщо я не помиляюся, виправте, якщо помиляюсь, мали бути виплачені ще у квітні, але ось оголошено, що їх буде виплачено в червні. Давайте тоді по порядку. Чи всі працюючі пенсіонери отримають збільшені виплати, чи, можливо, хтось із них їх не отримує, і чи доплатять їм за квітень і травень? Так, законом визначено, що кожного року з 1 квітня органи пенсійного фонду автоматично без звернення особи проводять перерахунки пенсій працюючим пенсіонерам, але тим пенсіонерам, в яких від попереднього перерахунку минуло не менше ніж 2 роки. Дозвольте уточнити, не менше ніж 2 роки, це означає, якщо їм пенсію було призначено до 1 квітня 2020 року. Я правильно порахував? Так, 20-го року, або перераховано. Призначено або перераховано. Ті, в кому, скажімо, був останній перерахунок з 1 квітня 2020 року, оті в цьому році мають право на проведення перерахунку. І такий перерахунок щорічно проводився, крім минулого року, у нас дійсно проводився з 1 квітня. Але зважаючи на те, що було змінено звітність, і сьогодні вона є квартальною, і звіти за перший квартал, а там стаж враховується по 28 лютого, саме 2022 року, отримано тільки зараз, і, звичайно, ми перерахунок провели в травні місяці. На виплату пенсії перераховані підуть у нас уже на червень із доплатою з 1 квітня. Тобто всі пенсіонери, хто мав право на такий перерахунок, отримують перерахований розмір пенсії в свої дати, які в них визначені датами виплати їхньої пенсії. І вже починаючи з 4 числа, будуть отримувати перераховані розміри пенсії. Скажіть, будь ласка, що саме впливає на розмір доплати? Той стаж, який, скажімо, вони ще дозаробили після призначення пенсії, чи ще щось? І стаж і заробітку. Тут може бути переведений перерахунок або лише по стажу, або по стажу і заробітку. І, звичайно, якщо був низький заробіток, то розмір пенсії доцільніше визначити по стажу. Ми провели перерахунок у 2 етапи. Провели перерахунок всім по стажу, а далі провели по стажу зарплати. І визначили доцільність проведення перерахунку. Або це буде лише один стаж, або буде лише стаж і заробіток плати. Як визначається ця доцільність? В інтересах пенсіонера, що вигідніше? Яку добавку він отримає більше? Так, порівнюється. Порівнюється розрахунок пенсії лише із стажем, з перерахунком пенсії, з розрахунком по стажу і заробітній платі. І якщо зменшується розрахунок по стажу і зарплаті, автоматично вибирається розрахунок саме по стажу. Ви сказали, що ці доплати призначаються автоматично. Якщо хтось не згоден з тим, з розміром доплати, як чи оскаржити, чи просто отримати роз'яснення щодо нового розміру пенсії, зважаючи на воєнний стан і те, що дуже багато пенсіонерів переїхали з місць свого постійного проживання. Це дуже добре. Цей перерахунок є дійсно дуже добрим тим, хто приїхав з свого постійного місця проживання. Їм не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду. Ми автоматично його провели. І якщо пенсіонер не згоден, ну це таке, знаєте, як сказати, не згоден, це в тому випадку, коли пенсіонер може бути не згоден, коли він вважає, що йому менше, ніж сам собі прорахував. Да? От тоді він звертається до пенсійного фонду або до територіального органу, і ми розказуємо, як ми йому перерахували, чому саме по стажу, або чому саме по заробітній платі. І саме тоді визначимо його механізм, йому або розкажемо, або розпишемо. Пані Олено, оскільки це відбулася затримка з причин, які ви нам пояснили, цих доплат працюючим пенсіонерам, що з наступними плановими виплатами, з липневим переглядом розміру пенсії, з грудневим, чи будуть вони теж скориговані, чи все ж таки відбудуться у раніше заявлені терміни? Ні, вони коригувати
змінюватись не будуть, оскільки вони залежать від тих показників, як таких показників, як стаж і заробітна плата, як перерахунок працюючим, а від змін від прожиткового мінімуму. Ми знаємо, що прожитковий мінімум затверджений у нас законом про державний бюджет, і саме по новому прожитковому ми будемо перераховувати. Я хочу зазначити, що із з 1 липня ми перерахуємо і мінімальна пенсія становитиме 2027, а з 1 грудня 2093. Якщо можна, я буквально чуть-чуть зупинюсь на цьому питанню. Дивіться, сьогодні мінімальна пенсія 2027, але починаючи з 1 березня постановою 118 були внесені певні зміни до законодавства. І мінімальна пенсія для осіб, які мають стаж до 20-25 років і не працюють, складає вже 2100. Це 2,27 буде для тих, хто працює і має маленький стаж, низький, менше, ніж 20 років, 25 жінки, 25 чоловіків. От для тих буде 2027. Щодо виплат пенсій, скажімо, в травні були незначні затримки з виплатою пенсій. Чи вдалося вирішити цю проблему і чи не буде такого в найближчі місяці? У нас не було затримку. Ми фінансували вчасно. Фінансування якраз органи пенсійного фонду забезпечували фінансування своєчасно, і саме із фінансуванням перебоїв не було. Були затримки виплати пенсії саме на тих територіях, де сьогодні проводяться активні бойові дії, і там, де тимчасово є відсутня можливість в пошті заплатити пенсію. Банки своєчасно профінансували зараховані на рахунки пенсіонерів. Пошті теж ми своєчасно перерахували. Але ви знаєте ситуацію, які є на сьогодні в Запорізькій, Миколаївській області, Луганській, Донецькій, Харківській, там, де є проблематика в пошті доставити пенсійні виплати вчасно пенсіонерам, а там могли б затримки. А з банківською системою? Так, пані Олено, а з банківською системою чи є там ще можливість перераховувати на картки? Найголовніше людям скористатися тими картками для того, щоб отримати або готівку, або розплатитися? Ну, на сьогоднішній день ми перераховуємо своєчасно на картки, банки перераховують своєчасно. Ми перераховуємо на банківські суми, і далі йде зарахування на рахунки пенсіонерів. Зарахування йде вчасно, і ці кошти люди отримують. Так. А то вже як використати, то вже то кожна ситуація є окремою. І якщо можна, ще прокоментуйте ось ці нововведення для пенсій військових. Повідомлялося про те, що відтепер вони зможуть самостійно обирати банк, а не бути прив'язаними лише до Ощадбанку. Коли це вже вступає в силу, це нововведення, коли вони зможуть користатися? І чи в кожному банку можна відкрити пенсійний рахунок? Дивіться, на сьогоднішній день ще діє норма статті 52 військового закону, яка передбачає виплату пенсії через Ощадний банк. І вже як буде прийнятий закон у повній мірі, тоді вже ми будемо говорити про банки. Я думаю, що це будуть банки, з якими є угоди з пенсійного фонду на виплату пенсії в інших банках. Сьогодні військові пенсіонери отримують і почту, через почту в свою виплату, і через Ощадбанк. Уже після того, як буде прийнято підписаний закон, буде йти мова про інші банки. Дякую вам дуже. Олена Охрименко, директорка департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України, коментувала в нашому ефірі перерахунок пенсій для пенсіонерів, які працюють, а також інші питання пенсійного забезпечення та виплат пенсій.